заборонена така ситуація, коли одна людина займається тільки одним проектом. В нашій команді кожен робить, що їм подобається, а не займається дурними речами, бюрократією і тими, що, значить, так тупо дешевше. Вчора у всіх пропало портфоліо, просто буквально. Так кому воно потрібне, то портфоліо? Головне, щоб клієнти на сайт могли зайти. Ти хочеш сказати, що у вас є якийсь свій тул взагалі, яким ви всю статистику збираєте, яка допомагає вам спілкуватись з клієнтами чи щось таке? Там інвайт прийшов, да, його в нас вже ОМК аналізує за якимись параметрами і там каже, типу, мені здається, що то фігня. Ти створив собі електронного лідгена фоллоапера, який пише твоїм клієнтам, там відповідає на інвайти, фоллоапить їх і пише їм меседжі. Бомба, пиши прямо зараз. Я в шоці. Всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти з Денисом. Денис – фаундер компанії etc. Компанії, яка заробила більше $3 мільйонів на Upwork, відпрацювала більше 90 тисяч годин, і це не враховуючи fixed price проекти. Зустрічаємо Дениса. Привіт. Привіт, Денисе. Я хочу представити тебе для початку. Денис, він не просто наш сьогоднішній гість і не просто SEO IT-компанії. Він має великий досвід роботи на Upwork і інших біржах. Він має великий досвід роботи з різними спеціалістами, і в нього не просто команда мрії. Він об'єднує дуже велику кількість спеціалістів, і вони продають на Upwork саме різні ніші. І для цього вони використовують дуже багато інструментів. Сьогодні будемо ж говорити про інструменти продажів, про те, що саме треба використовувати, про те, які корисні. Денис, я буду тебе питати про найкращі тулзи, про те, як ти взагалі є в тебе найгірші якісь випадки. Я буду тебе питати про щось таке під капотом, або про щось таке, що в тебе є у самого і чого немає в інших. Який інструмент в тебе є, а в інших нема. Дякую за запрошення, дуже приємно. Я саме правильний чувак в команді, бо я саме займаюся інструментами. У мене позиція, SEO, то якось дивно її назвати. Я завжди кажу, що я коротше, засновник, а ви там далі розбираєтесь. І я саме відповідаю за інструменти, за бізнес-процеси, коротше, за оту всю штуку. Як воно Ми сьогодні і будемо про це розмовляти, про інструменти продажу, правда, тому що всім же цікаво, як ви гроші заробляєте. Продажу не продажу, але всі інструменти важливі, і все, що є в команді, воно веде до продажу, тобто до отримання грошей. Продаж – то одна з частин. Давай почнемо з головного, добре? Тобто всі ми тут зібралися для того, щоб послухати взагалі про те, як краще заробляти на Upwork. І ми запросили тебе, тому що я вважаю, і я давно чула про різні твої хаки на Upwork, як ви все автоматизуєте, як ви встановлюєте всі процеси і так далі. Але більшість моїх знайомих IT-компаній, вони інші, з іншої родини. Нащо взагалі використовувати інструменти? Взагалі, навіщо? Який сенс, якщо є, наприклад, Upwork статистика? Дивись, нащо взагалі використовувати інструменти, то ж просто, да? З лопатою копати краще, а без лопати повільніше, як мінімум, да? Тобто то швидкість отримання якоїсь інформації чи аналізу якоїсь інформації. А щодо Upwork статистики, тут є проблема. Вона надається за обмежений час, і таким чином, яким зручно Upwork, а не таким чином, як ти хочеш її отримати. Не в тому зрізі, в якому ти хочеш її проаналізувати, наприклад. Тому мені здається, що інструменти повинні відповідати твоїй цілі, а не цілі маркетплейсу, які їх надає. Якось так.
Ну там є, так? Тобто зараз статистику ти можеш побачити за тиждень, за 30 днів, за 90 днів, і ніяк не можеш проаналізувати свою повну статистику, плюс вона змінюється. Вірно? А яка статистика, на твою думку, важлива? Ну, я не знаю. Ти, наприклад, ти хочеш порівняти, наприклад, ці 7 днів і попередні 7 днів, або там, я не знаю, Мгм. 7 днів там місяць тому, ну, типу, тиждень місяць тому, і подивитись на якісь там інтейки. Upwork надає можливість покопирсатись в чомусь дуже обмежено, і в нього навіть, якщо там зовсім ти головою поїдеш і полізеш, коротше, в код, як та статистика надається, то можливо. Все одно там є певні обмеження. Тобто можна Ну, вичавити з Upwork там хаками, умовно, да? Значить, те, що ти хочеш, але то якось трохи незручно. перервемо тут трошки Дениса, бо всі запитують завжди, що саме важливо трекати. Коли ми працюємо з вами на Upwork і взагалі у продажах, да, то ми повинні трекати різну статистику. І хочеться сказати, що Upwork не надає всю статистику, яка потрібна. Я можу сказати вам суб'єктивно, але зі свого боку, зі свого погляду, як людина, яка бачила, як трекається статистика в різних командах. Що саме найважливіше трекати? Це, по-перше, view rate. Для чого це потрібно? Для того, щоб розуміти, наскільки добре метчаться ваші профілі. Да, ми говоримо про органічну подачу. Друге, що важливо трекати, це, звісно, reply rate. Да? Що таке reply rate? Це коли вам відповідають на біди, і це як зрозуміти, да? Що ваш профіль виглядає добре для клієнта, і що ваш текст добре виглядає для клієнта. Але це не все. Дуже багато хто забуває, що треба трекати також після реплаю win rate, да? Тобто від цього. Також від реплаю в estimate. Це важливо для Upwork. Застівайте він. Для чого? Для того, щоб розуміти, чи не втрачаються ваші клієнти саме на етапі оцінки. Багато хто каже, що саме це причина. Але для цього вам треба трекати не тільки це, а й причини лостів. Тобто lost reasons, причини втрати клієнтів. Якщо ви це не робите, то ви не можете це виправити. Да? Наприклад, якщо у вас основна причина – це no answer, тобто немає відповіді від клієнта після того, як він вже вам відповів, щось не так з тим, як ви фоллоуапите клієнтів. Да? І тоді нам треба вводити іншу схему фоллоуапів. Якщо у вас основна причина – це обрав іншу команду по невідомій причині, то це дивно, що у вас ця причина невідома. Треба питати у клієнтів, да, завжди. Так, можливо, хтось і не відповідає на це, але в більшості, це не так. Ви можете попросити про фейвор, і вам дадуть якусь інформацію, з якою ви можете потім працювати. Тому я закликаю всіх трекати все, що можливо, але lost reason дуже важливо. А також, наприклад, статистику по фоллоуапам. На який фоллоуап вам відповідають більше? І так далі. Що саме працює? Також дуже важливо робити АБ-тести і різні гіпотези і тестувати їх. Всім дякую, повертаємось до Дениса, ще дуже багато цікавого. Наша аудиторія сьогодні прийшла і така, добре, ви розмовляєте про статистику. Про яку статистику? Що взагалі важливо трекати? Який там топ статистик чи аналізів взагалі потрібен для повноцінного функціонування на Upwork? Ой, На твою думку. давай Да. так, почнемо з мінімального, бо Давай. немає обмежень в досконалості. Да? Значить, мені б хотілося, щоб взагалі можна будь-яку статистику мати в себе під руками і аналізувати його зі всіх боків, але ж, час не повернеш, деякі штуки просто не збираються. Значить, що треба мати? По-перше, статистику, я вважаю, давай від профіля підемо. По переглядах, да? Угу. Загальні, по профілях, по окремих. Раніше можна було подивитись ще по спецпрофілях, але зараз не виходить. Значить, в тебе повинна бути статистика твоїх, бідів, да, пропозалів, що, були написані. І по ідеї, що з ними сталося.
типу, джоба закрилася, коротше, джоба не закрилася, найняли, там не найняли. Ну, ладно, то вже не мінімально добре, хоча просто які вони були і що з ними сталося. Пішли в архів, почалося інтерв'ю, так само. Значить, далі, в тебе повинна бути статистика інвайтів. Знов-таки, що з ними сталося? А чи ви його прийняли, чи не прийняли, чи відхилили, чому відхилили? Мені теж здається це важливо, бо то впливає, ну, типу, на твоє розуміння, що треба з профілем робити. От і дві статистики, вони дуже, дуже пов'язані, на них можна зрозуміти, як його розвивати далі. Да? От. І, ну і що, там гроші. Гроші теж важливо. А Форк зараз надає супер-пупер незручну статистику щодо грошей. І для того, щоб там щось розуміти, ну треба було б непогано, да, вивантажити там, значить, transactions, да, і порозбирати то все на все, і мати собі можливість порахувати, подивитись, що ви там зробили з клієнтом, не і з одним, і по контракту, і типу, і взагалі, в принципі, теоретично за Форка в різних місцях, то можна, типу, все познаходити, але знову ж таки було б гарно в одному місці. Ти бачив цю історію коннектів? Ти не можеш її вивантажити, тобі треба просто листати, скролити, щоб і це вручну рахувати. То біль. Ми не збираємо зараз, типу, статистику, скільки ми витратили куди по коннектах, саме тому, що, ну, типу, то про тупо monkey work. Залишайтеся з нами, бо ми ще будемо говорити з вами про те, яка сезонність у продажах, про бенч. Так, про бенч. Те, що вас хвилює. А також ми ще будемо чекати від Дениса пораду. Денис, в тебе ж є порада нам на кінець? Так, звичайно, в мене порад, то мій хліб. Добре, давай я підсумую, що ти сказав. Тобто для нас важлива статистика, найважливіше це по бідам нашим, звісно, що по пропозалам, а друге це по інвайтам, третє по грошах. Тобто самі топ такі наші статистики, які ми повинні трекати. І звісно, що всіх цікавить, всі мене питають, і я тебе теж спитаю, розкажи, reply rate. Да? Те, що всі показують, всі і так далі, і view rate. Як ви це трекаєте, який нормальний, ненормальний, на що звертати увагу, чого не вистачає? Чого не вистачає? Значить, як ми то трекаємо, в нас, ну, раніше ми то збирали те все рекламі, зараз Гіградар трохи розбалував. Він дозволяє бачити, ну, він рахує реплай, рейт, в'ю, коротше. Я здебільшого останнім часом їм користуюсь, хоча в нас все одно для того, щоб був, як то, зворотня історія, то в нас раз на місяць все одно збирається. Щоб в нас теж було, відповідно, там View, коротше, ну, View в нас завжди збиралось, в нас там хитра система для того була зроблена. Зараз Гіградар трохи спрощує. Якщо Гіградар, Вадим, якщо ти дивишся той подкаст, ми дуже чекаємо, щоб API видавала не тільки коли, значить, змінився статус пропозала, а ще коли його подивились. Я ж знаю, що у вас воно є, просто додайте. Я прям молю. Додайте. Ми додамо це в це відео, щоб всі знали, що все доходить до потрібного фаундера в потрібному тулзі. Всі ми знаємо, що таке Гіградар, бо, ну, якби, цей подкаст від Гіградару. Але скажи, будь ласка, ну, що з того, що ви використовуєте, можливо, Гіградар, можливо, щось ще, що змінило ваше взагалі життя? Ось на Upwork з інструментів. Прям змінило, то Notion. Notion то просто, я розкажу чому, тому що я в Notion знайшов, значить, рішення, на якому можна, як то, зробити все, що завгодно, відповідно моїм бізнес-процесам. Я передивився купу CRM-ок, які кльові, які, значить, відслідковують воронку, які відслідковують купу всього, але там було багато всього, чого ми вважаємо бюрократією і не відслідковуємо, або відслідковуємо якимось іншим чином. І в мене був по факту вибір: або гнути свої процеси під CRM-ку, або жити в Google табличках. Да, або зробити свою CRM. І ми по факту на базі Notion
зробила свою CRM, яка досить дешева у підтримці, досить дешева за робоче місце. В неї досить кльово все із сторонніми інтеграціями. В неї можна запхати все, що завгодно, і як то випхати з неї все, що завгодно. Вона, ну, типу, покриває достатньо широкий спектр всього, і так само можна, там є бази даних, в які можна збирати статистику, і які можна фільтрувати, аналізувати, і таке все інше. Так, графічки вона вам не побудує, але то не інструмент для побудови графічки. Окей, тобто Notion змінив ваше життя. А якщо ми говоримо взагалі про компанії, в яких немає CRM-системи, і Notion теж немає. Знаєш, такі компанії, які ведуть все в Google табличках. Що ти думаєш про такий підхід? Знаю, дивіться, тут така штука, значить, якщо ми дивимося в розрізі, ми збираємо статистику, то Google таблички поганий варіант. Бо кількість рядочків, вона закінчується колись. Ти починаєш придумувати всякі трики, там розбивати по місяцях, коротше, всяке таке. Для аналізу інформації, типу, якось графічки побудувати може зрозуміло, а якось там повибирати, коротше, що тобі потрібно, значить, і подивитись в якому розрізі, ну, то вже не просто. То вже треба бути нормальним таким асом в Excel, в Google табличках, в побудові формул, і ви впевнені, що, типу, ви такі. Що ви не заб'єте. Просто я на деякі свої формули. В нас колись була CRM-ка і в Google табличках, коротше, і в Google доках, і всьому. Я колись відкриваю, дивлюсь на ті формули і кажу собі, ну, типу, я не пам'ятаю, що тут відбувається. Якщо б, ну, мене зараз хтось просто примусив там змінити, я не знаю, як воно там що робить, мені простіше написати з нуля, ніж розбиратись. Ну, там, типу, півекрану формула йде. Ну, то ж застрілитись. Ти вже не пам'ятаєш, в яких колонках, в яких рядочках, що до чого відноситься. Ти просто тикаєш, дивись, о, та прикольно, то ячейка АА37. А чому саме вона? Що в ній? То. Коротше, ну, просто підтримка сама по собі стає досить складна. Я SEO IT-компанії, такої середньої, яка дуже поширена на Upwork, 10 людей в мене. І я нічим не користуюся, ну, Google табличками, ну, щось там трекаю і так далі. І ось я дивлюся цей наш подкаст і хочу зрозуміти, що ж найважливіше, з чого мені починати, які тулзи для мене важливі, як вони змінять моє життя. Порадь. 3. Я даю ліміта, то ти можеш, я знаю, 20 тулзів порадити. 3 тулзи, більше не радь, тільки 3, які мені найважливіші як фаундеру IT-компанії для того, щоб моя компанія стала краще функціонувати. Продавати або просто процеси. 3 тулза. 3 тулза то саме для статистики, для аналізу чи взагалі будь-які? Взагалі будь-які давай. Ну, взагалі, будь-який я почну з Notion. Бо Добре. Він насправді закриває досить великий спектр. Він може бути і в Вікі замість Confluence, він може бути замість Kanban-дошки, він там, ну, багато чого, і плюс інтеграція. Наступна штука, яка тобі потрібна, то інтеграція. І ми використовуємо NodeMation, той, що n10.io. Він, як то, за допомогою візуального програмування, буквально знання трохи JavaScript і розуміння, що таке JSON і як звертатись до якоїсь апіхи, ну, типу, він робить дива. От там не треба бути для чого мені, як SEO, це використовувати? Наприклад. А щоб прокинути, я не знаю, наприклад, ти отримаєш ключа від Upwork і будеш звідти тягнути ті самі стати. Тобто більшість інформації в нас таким чином йде. Значить, якісь там, ото інвайти, наприклад, да? Значить, вони приходять, чудово, і далі, ну, типу, немає жодної можливості, там, наприклад, з боку апіхи отримати, що тобі інвайт прийшов, якщо тобі, значить, градат не бумкнув. Значить, то тобі приходить письмо, ти його за допомогою там якоїсь тулзи розбираєш і запихаєш собі в CRM-ку.
В мене таке правило, що те, що робиться, типу, постійно, або те, що було зроблено 3 рази, його треба автоматизувати. Угу. І третій тул. Я не знаю. Тут вже залежить від багато чого. Повинна бути якась LLM-ка наразі зараз. Бо ну як з'явились прямо LLM-ки в доступі, да, там OpenAI, коротше, Claude, коротше, все інше. А в нас багато чого відбувається автоматично, саме аналізом, там плюс-мінус поверхнево. Ну, наприклад, там інвайт прийшов, да, його в нас вже LLM-ка аналізує за якимись параметрами, і там каже. Типу, мені здається, що то фігня, да? Чи бомба, пиши прямо зараз, коротше, з ним щось роби. Ти хочеш сказати, що у вас є якийсь свій тул взагалі, яким ви всю статистику збираєте, яка допомагає вам спілкуватись з клієнтами чи щось таке? 5? У вас 5 таких Да. Ну, інструментів? ладно, може вже трохи менше, бо ми типу, 2 інструменти об'єднали. Але в принципі, да, в нас є, значить, купа інструментів, а частина займається тим, що тягне статистику. Ось є ви. Ви трекаєте все. Звучить дуже складно. Звучить складно те, що ви робите. Да. У вас є все своє. Чим ви краще? Ну, чому це для вас краще, чим просто команда, яка нічого не зробила, в них є Google Доки, чи там CRM-ка, чи Гіградари CRM-ка і так далі. Що у вас краще? Звичайно, може для інших команд то не цінно, але в нас краще, бо в нашій команді кожен ну, максимально ми намагаємося так зробити, робить, що йому подобається, а не займається дурними речами, бюрократією і тими, що, значить, так тупо дешевше. Нам тупо дорожче зробити якийсь інструмент в більшості випадків, але я розумію, що людина буде в нашій команді щасливіша і не займатися monkey work. Ну, наскільки то можливо. Приклад. А в принципі, ну, ти ту саму, типу, статистику по Connect збирати. Ми раніше збирали ту статистику по перегляду профілів руками. А потім написали, значить, тулзу, яка то робить сама. Прямо із сторінки. А є таке, що ви щось розробили, таке, що прямо, ось ти можеш сказати, корелює з продажами, що допомагає вам продавати ваше своє. Подивіться, значить, з боку того, що спілкування із клієнтом, да, ну, наприклад, варіанту якомусь там інвайтів, да, на якомусь етапі воно дуже нагадує email-маркетинг. І тулза, яка може, наприклад, писати клієнту ланцюжки повідомлень, а там не треба прям супер-пупер, можна ж з почти відправляти. Там не треба окремо якусь тулзу пилити. Просто підійти до цього і зробити той інструмент, що ваші меседжі, такі, як вам потрібно, відправляє клієнту тоді, коли ви вирішили, що треба їх відправити. Да? Добитись тої уваги. Він відіслав там інвайт і пішов займатися своїми речами. І він повернеться і побачить ваш чат зверху, бо ви ще пишете повідомлення. А не так, як всі роблять. Ну, типу, відповіли на інвайт, ну, відповість, не відповість, нам байдуже. Колись там, може, там через тиждень ще один раз напишемо. Індуси пишуть кожен день, я точно знаю, я бачив. Тобто, А Денисе. писати то руками, то прям, ну, харить. Я точно знаю. Ну, типу, я літгенів. Ну, тобто, клієнта навіть кожен день, в тебе там, я не знаю скільки, 40, коротше, інвайтів твоїх, тобі кожен день 40 повідомлень. По факту, ну, не однакових, різних, але треба написати. Якщо ви просто берете тулзу робите, яка робить то за вас, не забуває, робить тоді, коли ви вирішили, що клієнт то прочитає, там такий шмат роботи, ну, там, можливо, ти собі уявляєш. Я в шоці. Ти хочеш сказати, що ти створив собі електронного лідгена фоллоапера, який пише твоїм клієнтам, там відповідає на інвайти, фоллоапить їх і пише їм меседжі такі, як тобі треба, тоді, коли тобі треба, і це створили ви для своєї команди суто для свого використання, вірно? Ну, да, я тобі скажу, що то буквально та штука, яку я зробив на другий рік
існування, etc. То був 2015. Всі просто зазвичай працюють як, знаєш, ну, агенція, а ти ось кажеш, що ти, ну, навіть можеш не казати, що ти SEO, да? Ти кажеш, ну, в тебе, можна сказати, команда, да? Тобто люди, які кожен займається своєю професіональною справою, а ти допомагаєш їм існувати, продавати і так далі на Upwork. Ну, така спільнота людей під твоїм крилом. Виходить. Да, Це вірно? І в да. тебе така інша концепція. Можеш розказати, ну, як ви відрізняєтесь, як це сталося взагалі? Як то сталося, то дуже просто. Давайте тільки знов я не буду розповідати. Я хотів поїхати, господи, куди там на Гоа, здається, то в той час, бо було модно. Я шукав собі, значить, місце, де знайти віддалену роботу. Я розумів, що в нас є круті спеці, а в них є проблема з комунікацією. Ну то воно або не знають. Як то бізнес англійською, да, або не знають бізнес-процесів, які потрібні чувакам, значить, з overseas, да? Так вийшло, що я то знав, і я вирішив, ну, від цього, коротше, плясати. І в нас, типу, за ті майже 10 років, що ми існуємо, створилася така прикольна, я не знаю, я зазвичай кажу, або Запорізька Січ, або, коротше, ком'юніті. Да? Залежно від контексту, де кожен може, значить, знайти можливість займатися чим йому цікаво, делегувати всі інші, ну, типу, те, що йому не цікаво, наскільки то можливо, не на 100%. Звичайно, бо у всьому залишається якась неприємна рутина. А якійсь людині, якій буде, то цікаво. Я придумав такі правила, я не знаю, самоорганізації, можна так сказати, да, і організацію, а за якими та вся штука існує. І тому то не для всіх підходить. У нас дуже складна процедура відбору, матчингу до команди. Коротше, і хтось на нас скаржиться, ви що, Google, чому у вас 3 інтерв'ю? Але да, ми не Google, але ми намагаємось. Значить, і воно існує якимось дивним чином, чудовим, успішне, ну наскільки можна бачити по результатах. Я цим пишаюсь, бо в нашій команді людина може собі обирати, скільки вона працює, скільки не працює. Коротше, казати я ото хочу, ото не хочу, ну в рамках розумного. Є там межі якісь, які як то можна перетинати, але не треба. Значить, і відчувати собі, ну, типу, себе щасливо, бо вона в ком'юніті однодумців. Якщо я хочу потрапити до тебе в команду, ну ось я дивлюся це інтерв'ю, я тепер дуже хочу бути частиною ком'юніті такого, ну, попасти до вас. Як це можна зробити? Скажи. Тамара, пиши в Телеграм, тебе візьме без 3 співбесід. Добре, дякую. А для інших? А для інших, ну дивіться, в нас є сайт, на якому, в принципі, є позиції, які зараз відкриті, і там є одразу, типу, можливість заповнити якусь формочку, там ще щось. В принципі, так само можна писати в будь-яку соціальну мережу, там Facebook, коротше, Instagram в нас заблокували, тому в Instagram не пишіть. Значить, що там ще є? LinkedIn. Туди теж можна написати. А LinkedIn ми для рекрутингу активно користуємось, тому то в нас канал. Можна звичайно... Приєднуйтесь до команди Дениса. В нього завжди дуже весело. Ми з Денисом знайомі вже не перший рік і дуже любимо переписуватися про те. Мені так сподобалося, ми сьогодні чи вчора розмовляли з Денисом саме про нещодавні новинки Upwork. І, Денис, як ти мені сказав, типу, wake me up when this changes end. Я так сміялася, знаєш, це цитати відомих людей. Типу, я так, блін, да? Так і є, так і є. Тож одна з моїх улюблених пісень Green Day. Добре, але ось чому я взагалі про команду спитала, тому що є одне питання, яке наша аудиторія задає всім, да? І
ну, всі, хто хоче створити свою IT-компанію, їх теж це хвилює. І це питання про бенч. Що з бенчем? Як ви трекаєте проблеми бенчу? Як ви це закриваєте? Чи є ці проблеми? Що робите з цим? Ну, в нас бенча як такого немає, бо в нас трохи інша бізнес-модель, бізнес-процес. Я ж кажу, в нас кожен обирає, скільки він хоче працювати і скільки не хоче. Там є нижня планка, а верхньої немає. Але ми, в принципі, ми собі плануємо завантаження, тобто в нас є план, до якого ми прямуємо. Ми збираємо статистику з усіх наших місць, де ми відмічаємо години. Ми користуємося не тільки апворківським трекером, ми ще використовуємо TopTal трекер. Він такий самий, як апворківський, тому нікого не треба перевчати. Ті самі мемо, коротше, ті самі скріншоти. У нас вся активність, фікс прайс, не фікс прайс. Коротше, якщо не можна трекати апворком, то треба трекати ще чимось. Тому ми чітко знаємо, скільки годин, значить, де витрачено, скільки не витрачено. Який проект ми можемо запланувати, щоб взяти, чи є в нас capacity на то і таке інше. Ну, тобто бенча не існує у вас. В нас Можна це спланувати. Можна спланувати. можна спланувати. Ну, дивіться, знову ж таки, наша концепція каже, що в нас заборонена така ситуація, коли одна людина займається тільки одним проектом. Прям заборонено в базових правилах. Значить, мінімум, що в людини може бути, значить, то 2 проекти паралельно. Щоб якщо один здох, то інший залишився. Виходить, що ніхто не займається проектом full-time? Угу. Ви не берете full-time проекти, або ви продаєте 2 програмістів да. на... Якщо хтось каже full-time, то ми пояснюємо клієнту, що дивись, от тут 2 людини, по-перше, краще, ніж одна, да? А по-друге, ми можемо то паралелізувати, коротше, там той знається на тому, той знається на тому він зробить то швидше, коротше, і така всяка історія. 9 програмістів можуть народити проект за 1 місяць? Дивлячись, яка п'ємка. О, класна відповідь, класна відповідь. Розкажи, знаєш про що? Про найгірший випадок, бо ми ж повинні повернутися до нашої теми взагалі з тулзами, інструментами. Найгірший випадок, який пов'язаний з використанням або невикористанням інструментів. На Upwork, звісно, ми ж про Upwork. Ну, на Upwork нас або пов'язаним з продажами. Пов'язане з тулзами не було, але наприклад, є така важлива тема в тих всіх інструментах, то права доступу. Да? Значить, хто що може міняти, видаляти, значить, пересувати, коротше, і все таке інше. У нас була така ситуація, оскільки Notion гнучкий, значить, то плюс, але його гнучкість така сама, якби, проблема з іншої сторони. У нас один раз лідгенка гупнула просто всю базу за весь час. Значить, просто всю. От була і не існує. Випадково там, коротше, то не був злий намір якийсь. Але просто, як це, все, що нажито... Жива? Вона жива? Вона жива? Да, вона жива. Ми пішли в підтримку Notion, сказали, відкотіть, будь ласка, і вони відкотили. Чого не вистачає для трекінгу, для статистики, для збору інформації? Якої інформації? Є щось таке або щось в планах? Знаєш, в планах в нас було інтеграція з якоюсь штукою для бізнес-інтелідженс, якогось там, більш професійного плюс-мінус. Да? Тобто у нас по факту warehouse є, але він такий недолугий, бо Notion як warehouse, він Data Warehouse мається на увазі, він фіговий. Тобто треба було придумати якусь там, як то вивантажити і під'єднати до якогось умовно там Power BI, щоб дивитись тренди не в зрізі, того, що ти розумієш, що ти хочеш, да? А в зрізі якомусь там більш великому, да?
я не знаю, ті саме там подивитись сезонність чи просадки там по місяцях, по роках, наприклад, якщо тобі захочеться. Якщо воно тобі потрібно до планування. Бо в нас, типу, нормальна історія, що ми порівнюємо там з попереднім місяцем і з тим самим місяцем рік тому, що було. І так само при плануванні ми дивимося, значить, цей місяць і наступний місяць, щоб він був рік тому. Воно не завжди, ну, типу, на 100% відпрацьовує, але б мені хотілося, щоб я то міг зробити не тільки за рік тому, а за всю історію, що нас не збирано. А мені прям замахує, ну, типу, вигружати по всіх місяцях, чесно. Так, ну добре. Тоді знову питання з цього питання випливає. Чи є сезонність на Upwork? Так, звичайно. Які найгірші і найкращі місяці? А то залежить від того, чим ти займаєшся. Давай- Відніше насправді. Бо Ніша розробка, давай. Більшість аудиторії займається цією нішою. ну дивись, якщо ми не кажемо, що в нас є якісь там типу довгі проекти умовно, і нам пофігу взагалі на сезонність, то як на мене, найгірша історія то грудень. Залежно трошки від ніші, погана історія, то там умовний, коротше, той звітний період, коротше, перед тим як вони починають складати плани, бо клієнтам просто пофіг, вони займаються, значить, іншою історією. Значить, і напевно, що там червень-серпень, коли вся Європа дує, так, коротше, на відпустку. Ну і Штати теж буває, але Європа прям сильно дує в той момент і прям сильно знижується активність. Абсолютно згодна, але сьогодні ти наш гість, тому я рада, що ти підтвердив абсолютно ну, і мою статистику по моїх командах. Добре. Так, і звісно, хочу пораду. Дай нашій аудиторії Мгм. пораду. Агенціям, які не звикли щось трекати і так далі, або використовувати інструменти для продажів, для що вони можуть зробити для покращення продажів. Ось одразу, яку пораду ти міг би дати? Починайте збирати статистику в будь-чому насправді, хоч в чомусь. А потім дивіться, значить, як то покращити, які у вас є вимоги, як ви її аналізуєте. І, ну, типу, коли в тебе є дані, конвертувати їх в інший інструмент, то технічне завдання. Якщо в тебе жодних даних нема, ну, типу, то нема що конвертувати, да? То немає проблеми. Тобто я пропоную, ну, типу, робити яким чином. По-перше, відштовхуйтесь від своїх бізнес-процесів. Пошукайте будь-яку CRM-ку, яка буде, значить, я не знаю, не CRM-ку. Google Sheets теж не найгірший варіант. Найгірший варіант це коли нічого не збирається, і ти просто без руля і без вітрил несешся в майбутнє, значить, з єдиним принципом більше відів, більше клієнтів, а там якось випливемо. Як ми то все плануємо? Ну, типу, команда ще не здохла, то ми давайте ще трошки. От то мені не подобається, бо планування повинно бути, а планування ну, типу, можна робити, коли в тебе є якісь показники, да? Не тільки кількість грошей, які, значить, накапали на аккаунт, а ще й за який період, з яких клієнтів. Да? Ми, наприклад, коли почали там, типу, аналізувати, перший раз конвертувати наші дані, ми змогли, значить, як побічний результат зрозуміти, які клієнти, в принципі, який тип клієнтів нам приносять більше за все грошей. Окей. А тепер? Це було моє останнє таке питання саме по такій темі, саме по інструментам, але в мене є ще 5 швидких неочікуваних питань. Бліц. Бліц. О, треба запам'ятати, буду називати це Бліц. Правильно. Значить, я буду давати тобі, задам тобі 5 питань, ти на них можеш відповісти тільки оця опція чи оця опція. Не можеш там, я оберу обох, обидва варіанти, добре? Ну, давай Тільки спробуємо. оце. Добре. Значить, перше питання. Кастомізувати кожен пропозал, кожен біт, тобто кастомно надсилати, або тільки шаблонні, але мільйон. Багато. Я не можу вибрати з двох опцій, я не згодний з обидвами. Ладно, нехай, ну, ближче до першого.
Ну, бо Тобто мільйон кастомні. шаблонів, то взагалі я вважаю, що спам то зло. Клієнт з маленьким бюджетом, але з дуже крутим фідбеком. Да, в нього раніше були всі відгуки про нього суперкруті і так далі. Або клієнт з дуже великим бюджетом, але відгуки про нього просто жесть, ну, погані. Звичайно, перше. Я завжди Мгм. кажу, що гарний клієнт принесе ще один проєкт, а гарний проєкт не принесе ще одного клієнта. Боже, запишу ще цитата від Дениса. Окрім оці, коли ці всі розбуди мені, коли ці чейнджі закінчаться. Наступний добре. Збірка бізнес-мудрощі. Знаєш, сьогодні в нас. Добре. Значить, використовувати платні Upwork функції, і таким чином зростати, або намагатися використовувати тільки органічне зростання на Upwork. Ну слухай, то ну чесно, так не можна обирати. Бо в різних ситуаціях, значить, я відповів Тільки одне, одне. по-різному. Іноді буває, що в тебе, ну, типу, ти все гарно розумієш, коротше, ти Тамара Левіт, і ти можеш, коротше, на органіці виїжджати і взагалі платні функції не використовувати. А якщо, ну, типу, ти хочеш швидко бустанути, наприклад, то там, ну, типу, можна використовувати платні функції всі на світі, якщо ти точно розумієш, на що вони впливають. Я не проти того, щоб їх використовувати. Я за те, щоб використовувати їх, розуміючи, що ти робиш. Бо просто, ну, типу, замазати проблему баблом, да? От для мене от, мільйон, коротше, шаблонів, то називається замазати проблему з баблом. Ми просто вкинемо, коротше, в Upwork. Там була якась команда, яка казала, значить, я чув, що вона витрачає що то 10 тисяч в місяць на конекти. Я не знаю куди. В мене є команда, яка бідиться 3,5 тисячі разів на місяць. І, ну, враховуючи те, що один біт коштує $2,5. Ну, коротше, добре. Ну, тобто так і виходить. Десь так і є. Upwork зміни 2024 року. Це добре чи погано? Wake me up when this changes and... Ні, то труба якась. Мені здається, що Upwork почав проводити які психологічні експерименти над фрілансерами. Там вже пішло вже далі, що називається. От, і вони тестують не тільки, значить, інтерфейс, а як розлютиться людина, коли побачить новий інтерфейс. Да, ну, мені здається, Прикинь, вони трекають це спеціальним інструментом. Вони такі. Ми трекаємо всі настрої людей. Нехай епіху дороблять. І куди їм ще? Ну, мені здається, що що зараз відбувається, то діч. Напевно, продуктові команди перестали один з іншим спілкуватись відповідно. І, значить, на Upwork відбувається одночасна зміна всього. Да? Тобто зміна інтерфейсу, у нас зміна алгоритмів відбувається, і у нас зміна того, що під капотом відбувається. Бо переробка, значить, там умовно зміна апіхи, то не просто зміна апіхи, то ж не просто ми по-іншому стали дані віддавати. То велика робота, і яка теж зав'язана на зміну інтерфейсу. Бо їх інтерфейс, типу, як то, морда, як кажуть, да, він користується тою самою епіхою. Так. І коли вони щось в епіхі зробили не так, морда в нас теж поїхала. Да, вчора у всіх пропало портфоліо, просто буквально. Так кому воно потрібне, то портфоліо? Головне, щоб клієнти на сайт могли зайти. Бо і так теж буває, не працює. Да. От, і коли все одночасно, ну, тобто я за зміни, ну, питань нема, але вони повинні бути заплановані, контрольовані. А коли в тебе все міняється одночасно, не можна тестити 3 гіпотези одночасно, змішуючи їх в одному пропозалі. Ти не знаєш, що спрацювало. До речі, Денис, він дуже класно шарить саме от зі всім, що пов'язано під капотом, як він каже. Тобто API, як передавати дані і так далі. Я ж більше просто тестую як юзер, да, і як клієнт, і як фрілансер я постійно на Upwork.
кожного дня. І я через це бачу алгоритми. І теж хочу сказати, що на Upwork ж є 3 алгоритми лідогенерації. Це в нас Bidding, звісно, Talent Search і Project Catalog. І там у всіх них змінюються алгоритми по-різному. І вони не співпадають один з одним. І, наприклад, з Project Catalog таке відчуття, що вони 10 років тому, як ключові слова тестували. В мене просто, нове здивування було, що у всіх з'явились консультації, да? Навіть у ексклюзивних членів агенції з'явились консультації, а проекти не з'явились. А консультації – це тип проекту. Як це працює? Я не знаю, а ще в них вони такі, типу, можна змінювати ці проекти, але ми будемо рев'юїти їх по 10 разів, але якщо ви одну букву зміните, то нічого страшного, а так можна зайти і, знаєш, там, поробити собі змін мільйон. Так, Бліц. Останнє 5 питання дуже швидко треба відповісти. Одним словом, буквально. Обери одну людину, якій ти хочеш подякувати за успіх своєї команди. Одна. Знаєш, напевно, Каті Бошковій. А вона по факту зробила дуже важливу штуку. Вона створила, почала створювати в Україні ком'юніті. І якщо б того ком'юніті не було і не було таким чином створено, напевно, наша команда була б дуже іншою. Прям чесно. Привіт, Каті. Давно її теж не бачила. Катя, дякую тобі за ком'юніті з Upwork спеціалістів, всіх топ-рейтедів, всіх, кого ти, можна сказати, знайшла і об'єднала. Дякую тобі, Денисе, за це інтерв'ю. Найголовніше, що я винесла, це про те, як важливо використовувати інструменти, як треба не боятися використовувати, а також робити свої інструменти. Про те, що якщо щось повторюється декілька разів, то треба автоматизовувати. І про те, що треба відмовлятися від старих звичок наших, і треба трекати все, що можливо. Таким чином ми можемо збільшити і продажі, і функціонування нашої команди. Дуже дякую тобі. Я дуже радий, що тобі сподобалось. Та інформація. Мені дуже приємно, що ти мене запросила, як такого експертного, спікера в тій темі, в якій я насправді горю. Тобто, автоматизація, інструменти, то моє все. Я вважаю, що чудово, коли там AI, відбере в нас цю роботу, то буде вундервафля інструмент, який, робить все на світі. Взагалі, коли ми почали робити ці подкасти, я хотіла саме обирати найкращих спеціалістів в чомусь конкретному. Знаєш, хтось класно збирає там статистику і придумує там різні таблички. Хтось там будує цілі масштабні агенції. Але ти одразу, про що я згадала, це треба запросити Дениса, розповісти про всю його автоматизацію, про інструменти, про те, як він реально горить оцим всім. І найголовніше, ніхто так більше не робить. Нехай люди дізнаються. Якщо Тамара каже, що ніхто так більше не робить, то вона знається на цій темі. Скільки ти команд бачила, я не знаю, хто ще бачив таку кількість команд і проводить таку кількість експериментів одночасно. Дякую дуже, Денис. Дякую. Тоді бувай. Дякую тобі дуже за інтерв'ю. Дякую, що запросила.